Я рада вітати представників української спільноти, представників Королівства Бельгії, всіх тих, хто прийшов сьогодні підтримати нас при відкритті виставки дитячих малюнків «Світ, у якому я хочу жити». Виставки робіт, які створили діти із Харкова та Харківської області. I had the possibility to see the drawings of small Ukrainians, of little kids, 6 years old, 10 years old. Children want to have their childhood. And this is very important task for us to give them this possibility to live in peaceful Ukraine. But first of all, what do we need? We need to win. My name is Thibaut Albert. I am the Vice President of Western Europe for the Veteran Peacekeepers. As the experience that we have, Alexander, Sergei and I, we were in war-torn situation, in war situation. My experience that I have, I remember very well, we in 1994, when I was in Yugoslavia, we had the same problem with kids, and it took them, depends on the kid, it can be between 10 and 20 years that they can accept what's going on. Софія Бондаренко, я асистент-координатора директора молодіжних міжнародних програм Міжнародної асоціації миротворців ООН і громадського об'єднання миротворців ООН з міста Харкова. Пані Софія, як виникла ідея організувати таку виставку дитячих робіт? Згідно задуму, діти малювали день після завтрашній день, яскравий день, кольоровий, в якому вони хочуть жити, звичайно, після нашої перемоги. Малювали діти, які перебували або перебувають в зоні ведення бойових дій, це Харків і Харківщина. Скільки робіт тут представлено? Тут представлено 45 робіт. Як їх відбирали? Всього на конкурс, який мав однойменну назву «Світ, в якому я хочу жити», надійшло від дітей з Харкова, Харківської області. Також це могли бути діти внутрішньопереміщених осіб, які перебували в нашому регіоні. Надійшло близько 1000 робіт. Це наші українські діти, які малюють малюнки про світле майбутнє України. Малюють малюнки про те, яким вони бачать Україну. Всі ці малюнки присвячені нашій країні. І всі ці малюнки про добро, про мир і про перемогу. Ми віримо в перемогу. Ми віримо в те, що наші Збройні Сили України обов'язково переможуть. Ми цим живемо. І, звісно, ми розуміємо, що дитячі малюнки, вони мали би бути присвячені іншому. Зараз такий складний шлях проходить Україна. Вони бачать світле майбутнє України, і це має велике значення, тому що саме діти, наше майбутнє, вони присвячують це добру, миру і Україні.